Напередодні ультраправі угрупування анонсували, що навідаються у декілька столичних клубів. Свій так званий «Хрестовий похід» планували ще вчора, утім, перенесли. Мовляв, тоді вечірки скасували. І зараз біля одного зі столичних клубів наша журналістка Ніно Тодуа. Ніно, привіт! Вітаю, Максим. Насправді акція почалась біля Подільського управління поліції. І ось зараз ми прибули до одного з столичних клубів. Ну, розкажу трохи про саме учасників, що вони вимагають, власне, чого вони вийшли на цей протест. Як вони себе називають, цей рух, вони називають насправді культурно-мистецьким рухом проти наркоторгівлі. Вони насправді вимагають заборонити поширення та продаж будь-яких наркотичних речовин у нічних закладах і в клубах. Кажуть, що насправді цю інформацію отримати дуже легко. Тобто, де, наприклад, там розповсюджують наркотики, елементарно в соцмережах люди публікують, чи в різних соцмережах люди публікують під прихованими назвами власне те, що там десь продають наркотичні речовини, і вони вимагають, аби ці заклади припинили свою роботу, тобто хочуть, щоб їх закрили і щоб зробити Поділ більш безпечнішим районом для усіх громадян. Ми хочемо, щоб поліція дуже так, сильно приділила увагу цій проблемі, та щоб крупні бариги були затримані її, щоб вона дійсно боролася проти наркоманії в Україні, бо це реальна соціальна проблема. В нас дуже багато померлих людей, котрі пішли там на самогубство або попали у психлікарню через наркотики. Яким чином, власне, відбувалася акція? Спочатку люди, насправді, мирно зібралися біля Подільського управління поліції. Там вони влаштували так звану виставу, де ми висміяли наркоторговців, показали, наскільки легко можуть люди отримати доступ до наркотиків. Там начебто продавали наркотики, насправді це було борошно. І також поруч біля них нібито стояла поліція, яка прикривала ці дії і ніяк не реагувала. Згодом колона рушила до одного з клубів «Хвильовий». Колонами рушили кілька сотень, насправді, учасників було дуже багато і рухалися як тротуаром, так і дорогою, власне, для автомобілів. Їх супроводжували правоохоронці. Не можу сказати, що вона, акція була досить мирною, адже коли ми підійшли до власне, Хвильового, люди почали вибивати ворота, адже, власне, клуб був закритий, і власники стояли і просто дивились на все це дійство зсередини, знімали на телефоні, ніяк не реагували, а учасники жбурляли там борошном, петарди, також звуки від них ми чули. Ну, досить така напружена була ситуація, але власники, попри це, не відкривали, ясна річ, свій заклад. Згодом далі планують також, зараз ми стоїмо біля Клоузера, бачимо, що ніякої реакції власне у закладу немає, він зачинений. І ще один клуб також рейд планують, клуб на Кирилівській 41. Невідомо, яка буде там реакція, але ймовірно, це пов'язано з тим, що інформація про цей рейд була доступна у всіх соцмережах, і ймовірно, власники клубів знали, що до них прийдуть, і як і вчора вони там були закритими, так і зараз. Ну, звісно, ми будемо продовжувати відслідковувати все те, що тут відбуватиметься, і в будь-якому разі будемо вас повідомляти. А поки у мене такі новини в студії.